один з одним сьогодні провели нашу зустріч. Шановні колеги, я рахую, що через місяць часу, як я попрацював в Львівелектротрансі, настав час, коли нам треба зустрітися, поспілкуватися. Можливо, сьогодні буде наша зустріч більше в формі, я би казав, монологу, бо я би хотів до вас донести своє бачення, своє розуміння, свою стратегію, яку я впродовж цього місяця практично напрацьовую. Роботу я ще не завершу, рахую, що мені ще для того треба десь порядка 2 тижнів. Я хочу це сформувати як концепція розвитку Львівелектротрансу, як програма мінімум 5 років, як фінансово-економічний план підприємства, яке має право на розвиток, має право на життя. Я переконаний, що все це можна виконати. Повірте, працювати без того, що ми бачимо хоча б за 5 років, це складно. Бо мусить бути напрямок, мусить бути мета. Якщо це є, то буде значно простіше акумулювати ресурси, концентрувати їх на напрямку мети, ну і отримувати бажаний результат. Що я побачив сьогодні? Сьогодні я побачив, що підприємство фінансово є нестабільне. Давайте не будемо якось, або нехай закрили двері, зайшли, більше ніхто не заходить. Важко. Фінансово нестабільне. Скажу так, при такій концепції розвитку, як була, воно є безперспективне. І при такому розумінні проблем, які є, підприємство розвиватися перспективно не може. Сьогодні є дуже багато ризиків. Ризики фінансові, я скажу, вони просто отак оточили підприємство. І вони, ті ризики, вони є такі вяло текучі, скриті, майже скриті. І в непотрібний момент вони починають проявлятися. Ви знаєте, як хвороба, скрита хвороба людини, яка людина вважає, що вона здорова, все нормально, все чудово, а тут раптом щось і проявляється. Тут так само. Які найгірші ризики сьогодні? Найгірші ризики – це є те, що є багато боргів. Підприємство має борг перед вами, практично чуть не перед кожним. Я це чудово усвідомлюю. І знаю, що якщо це зараз не закрите, то ця ситуація вона тільки буде ускладнювати атмосферу в колективі, не буде згуртовувати колектив навколо мети, я не кажу навколо керівника, а навколо мети. Тому що мета у нас усіх одна. Підприємство має працювати стабільно, заробітна плата має бути стабільно, і перспективи на те, що кожен з вас їх хоче бачити, має право на них, на перспективу. Сьогодні при цій ситуації того нема, бо колектив є нездоровий, і це нездорове колективу, воно сформовано через ті ж самі фінансові ризики, які сьогодні підприємство має. Я назвав один з них, це підприємство зобов'язане з кожним з вас розрахуватись і не чекати, поки ви підете в суд і будете відсуджувати свої зароблені гроші. Це є в корінь неправильно і по християнській моралі, я рахую, що це є гріх. Ми маємо з кожним з вас розрахувати і на тому поставити крапку.
тоді вже інакше буде в колективі, інакше люди будуть відноситися до роботи. До менеджменту, тобто до директора, до заступників директора, до тих, хто думає і дбає про людей. Значить, наступний ризик. Такий дуже серйозний ризик. Це є борг підприємства перед профспілковою організацією. Це і неправильно. І цей борг ми повинні віддати, якомога швидше віддати, реструктуризувавши цей борг, тобто вибудувавши певну фінансову політику, бо скажу, що завтра запхав руку в кишеню, дістав і віддав, не вийде. Ми повинні сьогодні чітко розуміти, що тільки створивши правильну фінансову політику, можна потрохи, помало позбуватися тих ризиків. Ну, крім того, скажу, є в нас ще ризики такі, як кредитори, є в нас ризики по пенсійному фонду, є в нас ризики по податках. Якщо це все зібрати до купи, то я не хочу вам називати ту цифру зараз, вона велика. Але все це можна поправити. І ми це з вами зробимо. Тепер, що стосується фінансової, то це концепція, яка би мала бути як інструмент для того, щоб підприємство працювало стабільно, врівноважено і з перспективою. Ви знаєте, що б ви не робили, яку б ви справу не починали, маленький бізнес, великий бізнес, яку справу, любу, потрібно гроші. Гроші – це є кров любого бізнесу, хоча наше підприємство є на сьогоднішній день так би планово-збиткове, але воно планово-збиткове, тобто ми його можемо планувати, ті збитки, ми можемо це все врегульовувати і вибудовувати правильну, здорову фінансову політику в фірмі. Що стосується обігових коштів, то в мене є така переконана позиція, що ті гроші, які ми з вами сьогодні заробляємо, надаючи послугу перевезення, це мають бути суто обігові кошти для підприємства, для того, щоб ми вчасно придбали необхідні речі для ремонту, для відновлення, для розвитку і так далі. Ті гроші, які ми сьогодні з вами заробляємо, ну це десь так, скажімо, в межах 3 мільйони 800 за місяць, так? Звичайно, що того мало. І те, що ми сьогодні плануємо робити, за тих 3 мільйони ми не зробимо. Я вам більше того скажу. Я сьогодні переговорив з Бартатовим, треба відремонтувати 2 мости для тролейбуса. Не знаю, чи є працівники тролейбусного парку? Є, так? Ну, от я вам скажу, викотили мені цифру. Одну 400 тисяч, другу 200 тисяч. Десь під 700 тисяч треба заплатити зараз за ремонт. Ну от прошу. 408 тисяч, так? Ні, 411 тисяч. Один, так, а другий 243 тисячі. 305 і 110, так? Ну, бачите, що таке 3 мільйона і що таке 2 мости, так? Як ми тут зараз на тих 2 мости викинемо, ну, скажімо, 30% нашого валового доходу. Але ми зараз почали трошки більше контролювати виручку. Це такі пілотні проекти, ми залучили наших сьогодні працівників офісу, бухгалтера пішли. Я був готовий йти, але в мене ще нема того вкладача. Але я ще піду. І що ви думаєте? У нас з'явився додатково плюс без порядка 10. Один день 10, один день 15. Якийсь день було
20%. Про що це говорить? Це говорить про те, що наші громадяни гарного міста Львова не дуже привикли платити за проїзд. Якщо ми з свого боку нічого не будемо робити, вони з свого боку теж нічого не будуть робити, то ми будемо губити тих 30% мінімум. Я думаю, більше. Якщо ми до 3800 додамо 30%, то ми десь вийдемо чуть не на 5 мільйонів. Буде 4 вже там, 800, 4900. 4900, от знаєте, що таке 5 мільйонів? Це трошки більше, як 3800, але в той же час це є вже гроші, які ми не зможемо обертати. Тепер, якщо нам додавати ще кілька маршрутів, які ми очікуємо, так, в тому числі сиків, то я думаю, ми вийдемо десь на порядка 5-5,5 мільйонів. А для того, щоб ми нормально, стабільно працювали, нам треба десь порядка 6 мільйонів 700. То ми вже майже близько підійшли до тої цифри, коли ми збалансуємо підприємство, що воно почне працювати в нуль. І то, що ми кажемо, що воно є планово-збиткове, то нашими спільними зусиллями ми можемо вже сказати, ми більше заробляємо, тому що нам більше треба. А до влади будемо звертатися, а ви більше інвестуйте в розвиток двох підприємств. Одного парку, другого парку, ви більше інвестуйте в транспортні засоби. Тому що, що приведе нас до більших і кращих результатів? Це стабільна робота, більше машин на маршрутах і більше маршрутів. Я думаю, що це є правильний напрямок. Тому, будь ласка, якщо ви хочете говорити, то я помочу. Значить, ми прийдемо до того, я думаю, що у 2016 році, до кінця року, ми би мали вийти десь під 5 мільйонів, я впевнений, що ми це зробимо. А у 2017 році, я маю велику надію, що ми вже будемо працювати, може, в нуль, а може, трошки вже почнемо заробляти більше, ніж правда. Тепер це, якби, це є внутрішній такий фінансовий баланс, який можна планувати і можна його досягати. Тепер зовнішні гроші. Ви розумієте, що місто тратить, Андрій Іванович багато приділяє тому увагу. От я сьогодні зустрічався з представниками разом з Володимиром Володимировичем. Ми зустрічалися з Дніпродзержинським. Оце Дніпропетровський, Дніпродзержинський мало працює з зовнішніми грошима, з банками, Європейський банк інвестиційний і Європейський банк реконструкції і розвитку. Львів працює в тому напрямку дуже успішно. І ви знаєте, бо ви їздите, хтось з вас працює на трамваях, які були придбані за гроші ЄБРР. Крім того, навіть ми купували тролейбуси, просто за європейські гроші. Ця програма має мати продовження розвитку. Ми вже зустрілися, я зустрічався на подобному тижні з представником банку ЄБРР. Ми напрацювали кроки, які нас приблизять до того, що ми маємо програму закупівлі транспортних засобів за гроші ЄБРР. Але всі чудово ми розуміємо, що при тих умовах, які в нас є, при тому технічному обслуговуванні, тому рівні технології, ми не обслужимо сучасні транспортні засоби. Ми не зможемо зробити відповідний сервіс сучасному тролейбусу, сучасному трамваю. Це все рівно, що взяти Мерседес класу Е, загнати його в якийсь гаражний сервіс, який там, знаєте, м'який знак, молоток і все остальне. Не то. Значить, ми маємо вкласти сьогодні великі гроші в те, щоб у нас було належне обладнання, інструмент, оснастка, програма, технологічна карта і саме основне, бо то все желізо, саме основне спеціалісти. Нам треба навчити людей, нам треба провести їм відповідне навчання і атестацію, і в такий спосіб зробити так, щоб ті транспортні засоби, які ми вже маємо два трамваї, ще 7, думаю, до кінця року будемо мати, маємо 9.
навіть трамвай вже треба обслуговувати. Тобто приходить час, його треба загнати в депо, його треба підняти, вжити тележку, зробити, ви знаєте, що сталося? Дірвало, болт дірвало, впав в редуктор. Тут на новому впав, десь сьогодні там коло вузалу, на старому тоді впав. Таке там все попало. Так, от бачите, а що це говорить? Це говорить про те, що технологія обслуговування сервісу не є на належному рівні. А в силу чого? А в силу того, що немає ні інструментів нормальних, немає умов нормальних і немає фахівців. Тобто от в тому напрямку ми теж повинні дуже серйозно попрацювати. Я думаю, що десь в межах, ми так проговорили з банком ЄБРР, в межах по 5 мільйонів євро ми мали би інвестувати в один парк, це на тролейбусне. Ви знаєте, як там працюють там технології такі жахливі. І сюди в ВРМ обов'язково, тому що ВРМ це є фактично, ну, скажімо, основна ланка підприємства, де йдуть серйозні відновлювальні роботи. І оцей парк, який в нас є, якщо ми отримаємо зараз цим трамваєм, воно ж не закриє проблему. Нам же треба, щоб місце хоча б працювало реально, було на колесах, любий час могли виїхати поза 100 трамваїв. Це з умовою резерву. Ну чого ви смієте? Що, це нереально? Тихо. Скільки у нас сьогодні трамваїв? Скільки? 92. А я збираюсь на наступному тижні, або через те, що не так було. Збираюся їхати в Брно. Брно хоче подарувати Львову кілька бивушних трамваїв. Даному коню зуби не заглядають. Треба їх що забрати, привезти сюди, обслужити, зробити з ним те, що треба, і вони будуть їхати. Це один ще з напрямків роботи, який має проводити зараз директор, його заступники. Тележки можна переставити, це не проблема. Ну, і ще один напрямок роботи, який я би хотів, щоб він нас сьогодні мав, мав місце, це нам треба створити належні умови для праці дітей. Ну не можна сказати, що то в першу чергу, а то в другу чергу. То треба робити все паралельно. І от дивіться, прекрасне місце, прекрасне приміщення, чудові будівлі у нас є, і коли я їх об'їхав, вони тут щемили. Тому що все це не служить людям. Воно є знищене, воно є опущене, воно приведено в такий стан, що ви його використовувати просто не можете. Тобто ми маємо разом спільно з вами теж це зробити. І перший крок, який ми зараз будемо робити, це нам треба перевести службу колії з Сахарова. І ми зараз дуже швидко, дуже оперативно проведемо ремонт цього приміщення і паралельно будемо робити ті кроки, які будуть спрямовані на те, щоб ті приміщення, які є в електротрансі, щоб вони були для вас потрібні. Це не значить, що там є 15 там, кімнат, 10 кімнат, 2 кімнати, 3 кімнати. Я на Личаківській побачив двохповерхове приміщення. Двохповерхове приміщення. Центр, від площі митної. Скільки там метрів? 25-30? 50. А у нас сьогодні проблема з водіями, не можемо набрати, да? А в нас сьогодні проблема з робочою силою, не можемо набрати, бо той зі Львова не дуже хоче йти на таку зарплату, а з приміста приїхав би, якби мав де нормально себе людиною почувати і переспати і так далі. Тож ми і над тим повинні подумати. Тому що це гріхом, розумієте, коли я заходжу в службу колії, люди доїжджаючи, які приїжджають, працюють 2-3 дні, їм треба 2-3 ночі десь переспати. Вони там в таких умовах. Не дуже. А можна все зробити. Тому я кажу, побут, нормальні туалети,
теплі, чисті гардеробні. От візьміть хтось, підійдьте на АТП і подивіться, які у них душові, які у них туалети, які у них приміщення. А піднімали з розрухи, нічого не було. От коли ми туди переїхали, 1 листопада 2014 року, там ще не початий край роботи. І все це ми зробимо так само і тут. Тому що, але я звертаюсь до вас, як до колег, щоб ми розуміли, що кожен з нас повинен до того прикласти. Є війна, хвилина, час є, йдіть, що зробить. Хтось вміє то зробити, хтось вміє то. Ми зекономимо там трошки, так, але кладемо щось більше, серйозніше. Так, як ми робили з колективом в АТП. Я вам скажу, люди самі робили, я їх не заганяв. Приходили, от Михайло Сергійович, я вмію мурувати, давайте я то буду робити. От той прийшов, ну я буду цеглу чинити. Добре, давай чинити цеглу. Той каже, я можу бетон залити, той ще що. Заступник директора плитку клав, бої клеїв і так далі. Я особисто маю вільний час, передівся в робу і пішов, роблю роботу. Це має бути, знаєте, я відчував такий ентузіазм, коли люди хотіли щось для себе зробити. Вони зробили. Я вірю в вас, я переконаний, що ви такі самі господарі, такі самі галичани, які люблять чистоту, порядок, дисципліну, що ми з вами разом зробимо те, що маємо зробити, щоб у нас було. Так, як має бути на підприємстві, щоб потім ваші діти тут працювали, ваші внуки працювали. І так воно має бути. Тепер давайте ще кілька слів, бо я бачу, тут водіїв багато. Є, правда? Найбільше. Я зараз підняв одне дуже делікатне питання і хотів би, щоб ви з розумінням до нього піднеслися. Там, де є гроші, там, де є рух грошей – каса, там має бути касова дисципліна. Я б дуже просив, щоб ви з розумінням до того віднеслись. Я дещо переробив договори про матеріальну відповідальність, бо вони були, скажімо, такі не дуже правильні, і не ті терміни там, якісь податкові накладні ви мали заповнювати, хоч ви їх не заповнюєте і так далі, і так далі. Як? Ви заповнюєте що? Контрольно-касовий? Контрольно-касовий, все правильно. Це податковий листочок є. Де? Книжка кору, тихенько, все нормально. Він називається квитково-касовий аркуш. Ніякої прийняті податки тут не йдеться. Що, тихо? Якщо б не знав, я би не говорив. Книжка кору. Тому звертаюсь до вас. Якщо я тут водію тролейбусного парку, звертаюсь до них. Якщо тут є касири, звертаюсь до касири. Там, де є гроші, там має бути порядок і дисципліна. Значить, від водіїв вимагаю, щоб вони вписували контрольно-касовий листок на звороті свої власні гроші, які у вас є при собі. Це обов'язково. До речі, це розмінна монета. Це правильно. Це правильно. Це розмінна монета. Колись так було. Колись було так, тихо. Якщо мова йде про гроші, гроші мають бути пораховані. І ого, я не буду слухати, тому що гроші, які ваші, вони мають бути записані. Це ваші гроші. 100 гривень записав, що ці інші гроші, це є гроші підприємства. І так було записано у вашому колективному договорі, який ви підписували перед тим. Я просто на те поставив це. Будь ласка, ще раз вам говорю. Він прямий, наприклад, на всі 100. Є касова, є таке поняття, законне поняття, касова дисципліна. І ви зобов'язані дотримуватися касової дисципліни. Касир зобов'язаний дотримуватися касової дисципліни.
Почекайте. Якщо ви вважаєте, що ви будете отримувати гроші, які належать підприємству, і не буде ніякого порядку, то я тоді задам вам одне таке питання. Тут у нас є працівники, які отак ходять в мастилах, і в холод, і в стужу працюють в тяжких умовах. Почекайте. І є працівники, яким не подобається, що адміністрація хоче контролювати касу. А з тої каси ми будемо робити все. Зарплату платити, купувати запчастини, ремонтувати трамваї і так далі. І тому давайте послухайте сюди. Послухайте сюди. Ще раз говорю. Є закон. Тихо! Ще раз говорю. Є закон, який зобов'язує гроші рахувати. Тепер слухай вас. Тихенько, дівчат. Вона не має бути там. Розмінна монета. Колись таке було. Ви є матеріально відповідальна особа. Так, в мене є, як ви кажете, талони. Так. От в мене є талони, в мене є нумерація талонів. Чудово. І я получаю, от я вам даю талони, я вам даю касу і рахуйте, будь ласка, так. А яке ви право маєте лізти в мій кошельок і рахувати мої гроші? Так само, як я зараз маю право зайти в ваш кошельок. Ні, я не є матеріально відповідальною особою. Я не є матеріально відповідальною особою. Я спізнила. Повільнів. Тому що в кошельок не сюди полізе. Тишина. Почекайте. Ще раз. Якщо ви хочете сьогоднішню кошельку перетворити в баланс, я не дозволю вам це зробити. Ще раз. Якщо у вас є якісь претензії, щодо підписання договору про матеріальну відповідальність, про відповідальність за касу, то можете звернутися в суд. І суд вам пояснить, чи вимоги адміністрації є законні, чи незаконні. А якщо... Ви вже договір підписували? Почекайте. Значить, а якщо ви вважаєте, що адміністрація не має права того робити, то можете проконсультуватися в адвоката любого, взяти адвоката, звернутися в суд, протестувати договір, але договір про матеріальну відповідальність має бути. Це логічно правильно, це реально правильно. Я перепрошую, можна я два слова скажу? Михайло Васильович, дівчата, я прошу пробачення, я в принципі в даному випадку хочу підтримати Михайла Васильовича. Справа в тому, правильно, ти прав сказав. Так було спокон віку. Коли в тебе є своя виручка, свої гроші, ти повинна вписати. Правильно. Дівчата, ваші гроші. Тому що люба перевірка, я з 87-го року в торгівлі працював. Повторюю, ваші гроші при торгівлі, при тут, ваші гроші, коли вони не вписані, це є гроші каси. І люба перевірка скаже, що це є надлишок каси. Тобто це є прибуток підприємства. Послухайте уважно. Михайло Васильович в даному випадку правий. Якщо буде не правий, я скажу, що не правий. Але, повторюся, гроші мали би бути вписані. Ніколи того не було, ніколи не виконувалося. Але коли свого часу за Союзу приходило ОПХСС, і коли приходило ОПХСС, в тебе в касі були лишні гроші, які не вписані, це були надлишок. Надлишок! Не вписані в касі. Ви не мали права, хлопці, дівчата, по закону, ви не мали права мати лишні гроші з собою. Ти не поняв? Кошельок є кошельок. Тобто гаманець. Не мав права мати.
Ні, тепер слухайте мене. Слухайте мене. Сядьте, будь ласка, послухайте мене. Значить, давайте ми зробимо наступне. Сьогодні в нас збори. Ми пишемо протокол про те, що директор вимагає таку дисципліну касову запровадити, а хто там, ви розпишете, хто не хоче, закону не і ми, секунду, і ми звернемося до відповідних компетентних органів, щоб вони пояснили, хто з нас правий, ви чи директор. Це є совєтський закон. Окей? Да. Колись так було. Я тримаю окремо талони, податково і гроші. Власне. Свої гроші я взяла з дому. Мені треба щось купити. Чого я маю їх заносити отой листочок? Власні гроші мають бути. Я вам зараз поясню ще раз. Працівник, який працює в касі, він має задекларувати свій. Ви підійдіть в любу касу. Ощадкасу. Ви зайдіть у банк, де люди працюють. Правильно. І нехай вони вам пояснять. Ти маєш написати свої власні гроші. Розмінно мене. Це розмінно. Ти маєш дати. Що? Значить, я пропоную, секунду, будьте добре, я пропоную, сьогодні є збори, ми це питання якби піднімаємо, ми звертаємося в компетентні органи, а це є. От, послухайте мене, ну вислухайте до кінця. Тихенько. Ви ж не хочете почути, бо ви свою правду бачите, і я знаю, чому ви її бачите. Бо ви думаєте, що я не знаю чому. От тому. Ну не робіть бардака, ну тихенько. Можна тихо, бо я... Ви не хочете зі мною розмовляти? Ви не хочете чути мене, нема потреби. Але я буду робити так, як вимагає закон. І ще одне, получить, будь ласка. Є податкова інспекція, яка дасть нам роз'яснення. Запам'ятайте, на автобусі прийшли, провірили гроші, знайшли гроші, які не відповідають квиткам, п'ятикратному розгляду. Там і цікаво, що це дійсно правда. Якщо хочеш з'їбати, то дійсно правда. Ще раз вам говорю. Або ви мене слухаєте, або я покидаю зал, а ви кричіть, скільки хочеш. Значить, ще раз вам говорю, я звернуся в компетентні органи, які вам пояснять, як працює закон про касову дисципліну. До речі, в маршрутках здавали касу. Ви хочете мене просто вивести з себе? Значить, ще раз вам говорю, на підприємстві буде такий порядок, який вимагає законодавство. А такого порядку, як ви хочете, не буде. Буде так, як має бути по закону. Тепер що, давайте зупинимося на тому. Наступне. Добре. Добре, послухайте мене, я прийшов 31 числа, зарплату вам заплатили з затримкою, почекайте, ви можете послухати чи ні? Зарплату вам платили за грудень місяць, за грудень. І якщо би я не пішов, не назбирав тих грошей, які я зумів назбирати завдяки своєї власної якби, ініціативи, то тих би грошей ще не було. Тому давайте так. Послухайте. Ти розумієш, що ми тут правили там в даному випадку. Я не розумію цього.
Подайте в суд. Ви згадайте минулого року, коли отримали за грудень зарплату. Ви хочете, от у нас, можна вам прочитати, ви хочете якихось змін, ви хочете, щоб щось змінилось, але не хочете самі мінятися. Ні, давайте скажемо так. Знаєте, за скільки директорів у нас було, скільки ж ми пережили, ми ж тут працюємо 30 років, кожен приходить і кожен керівник так гарно все розказує. Ви так казали, ви так побачили, яке то підприємство, якому стані, якому занедбаному, якому все. От дивіться, і ви самі кажете, я би вас просив, щоб ви вже взяли по цеглині, хто чистити вміє, хто малювати взяти. Так, це було правильно. Але ви розумієте, що а тут ви встановляєте порядок. Та спочатку треба навести. Ні, а чекайте, а який тут є непорядок? От ми водії, так? Тут вам розказували затримку і зарплати. От бачите, вже зараз лютий, а ми ще зарплати не отримали січень. Ви не питаєте, з чим ти водій, і ви то бачили, що у нас немає ні їдані, ні туди. Чекайте, от ви кажете, так, ну то чекайте, по-перше, вам як депутату, ви знаєте, навіть приємно думаю, о, депутат вже розкаже, буде дбати для людей. Ну, люди працюють на, не на депутатів, а депутати для людей, я так враховую. Ви повинні то разом хоч з нами, то согласовувати і дивитися, чи є такі реальні речі, що водій може то, як кожен водій, як я беру квитки, я квиток останній записала, який я залишаю на завтра, і з того дня, який я закінчила зміну. Я то все здаю. Це нормально. Ну чому? Яка ще фінансова дисципліна порушена? Це нормально, тільки гроші треба рахувати. А якщо я взяла, маю своє... Якщо я маю свої 25 гривень, давайте скажемо, ні, давайте я договорю, 25 гривень я маю, я пішла, записала 25 гривень, тоді я пішла, купила булочку на обіді, купила це буде недостача. Мені переписати, що це недостача таке. Ні, ви потрапили. Так спокійно випів було, бля. Це ти можеш сказати, що я з'їв, розумієш? Якщо ви хочете, не треба, я з'їв, ти прав. Ми вам доведемо, як буде написано в законі, так ми будемо робити. Як записано в законі і в колективному договорі, так будемо робити. А не можемо ми Хто приймав колективний договір? Ти хто? Сахович, хто приймав колективний договір? Я тоді не був. Нема 15 годин. Нема. Ще раз говорю, немає такого. Ви маєте здати, гроші зразу після зміни, а не нести гроші в кінці дня. Скажіть, будь ласка, якщо я відпрацював зміну, я живу на Грінченка, після зміни я повинен їхати на тролейбус? Ні. У вас чужі гроші. Ні. Шановний, ви тоді наймайте інкасатора, нехай їде збирає. А інакше, ми відмовимо. Ми відмовимось від квитків на тому кінець. Роман, сядь. Бачите, я вам скажу, одне дуже цікаве. Не говори, дурний, ти не маєш права того робити. Що я буду відповідати? Я ж заговорили за гроші. Я не говорю, тому що ти бухгалтерські документи не маєш. Голова профспілки. Давайте. Передала гроші, то ж мозги треба мати сказати, передала гроші. Чому тут? Чому тільки Володимир? Подивіться, як наші службова роблять, вони навіть не мають не залишитися. Подивіться, яким... А я вам про що говорю? Ви хочете, щоб я за... Ви хочете, щоб я за 30 днів збинив у вас все, що ви жили роками? Зараз перейдеться перебувати питання на другу сторону. Це неможливо. Михайло Васильович! Я перепрошую, в мене є питання завтра, тихенько, завтра засідання примирної комісії щодо, в 9 годині, в 11, щодо належного забезпечення на кінцевих зупинках
належного відпочинку водіїв. Так, то, що ви говорили, секундочку, можна я договорю? Буквально. Два пункти нам по тролейбусному вдалося відновити. Це є Суботівська і Грінченка. Але опалення... По тролейбусному. По трамвайному була Вахнянина. Була Вахнянина. Але... не колись. Не колись! Минулого місяця в нас було засідання примірної комісії. Було домовленість по Антоновича тролейбусному, по Вахнянина на цей рік. Завтра засідання примирної комісії. Тобто, йшла мова ще крім того, по сьомому трамвайному маршруту, оскільки сьомий трамвайний маршрут не має належного ні в одному кінці, ні в другому туалетів і так далі. Йшла мова, який? Третій? Ну, в принципі так. До речі, по Чернівецьки було теж Михайло Васильович знає, тому що... Ну, секундочку. Це все робиться не в один день. Це є рішення є міської ради про виділення землі по Ангеловичу. Завтра засідання в 11 годині по Вахнянина і по Чернівецькій. Я знаю, що зараз ремонт, але воно піднімалося раніше, воно піднімалося півроку тому назад. Я, по Вахнянина можу сказати один нюанс і по Замарстинівській, що, ще раз кажу, секунду. По Замарстинівській можу сказати таке, що по БТІ не могли вияснити в чиєму приналежності, в чиїй приналежності даної будівля. Хто має бажання, я не захищаю нікого. Прийдіть завтра на 11 годину, вулиця Чайковського, 17. Хто має бажання почути? Давайте я ще не бачу. Звертайте увагу. Давайте так буде вступати, як вступав спочатку. Тиша, спокій. Сьогодні на нараді було піднято питання про те, що по всіх приміщеннях, які в нас є, це в тому числі і Вахнянина, і Замарстинівська, і Грінченка, і що там у нас ще є. Чернівецька, Замарстинівська, Вахнянина, автовокзал наполовину один зроблений. Ми зараз маємо скласти всюди дефектні акти, писати, що там треба зробити, і найближчим часом приступимо до ремонтних робіт. Почнемо з дахів, бо все затікає. Ці приміщення такі в грибку, що важко дивитися. Так що це все питання під контролем, воно буде робитися. Я вам обіцяю, вже на Зерновій у нас був такий торговець под догами. Йому вже подякували, сказали до побачення. На кого він там тільки не виходить, щоб мене не вчити? На Верховну Раду. Хто знає на кого? Вже ніхто тільки не дзвонив. Я сказав, у нас позиція є тверда, там має бути туалет, душова, кімната для відпочинку, звичайно, це питав Мартін. Чекай, щось я хотів спитати. Ми маємо дійсно допомогти, якщо він просить, тому, щоб ми собі самі покращили умови праці, життя нашої. Разом з адміністрацією. Це без сумніву, кажу так всього. Але я повертаюся до тих питань, на яких болючі питання, які задаєте ви сьогодні, бо це вони наболіли не сьогодні, не вчора, навіть і не рік тому, вони десятками років. Ну, але не винуватий в цьому директору безпосередньо, тому що, знову ж таки, слухайтеся, не через те, що контроль ваших коштів, ні, не через те, але забезпечити вас від того, що хтось не прийшов і вас, не дай Бог, не взяв і не сказав, що ви злодії. Послухайте, дай Бог. Тому я, до чого я розумію? Тому я говорю, до чого розумію? Бо, ви розумієте, інспекції перевіряють, чи хмари. І кожен може показати, як вони вміють працювати.
Але оці всі біди, оці всі не сьогоднішнього дня питання, питання ще минулого. Зараз вони хочуть, ніби директор у своїй промові сказав, своє бачення висказав, як він хоче зробити, щоб Бог краще було і водію, і слюсу, і керівнику, і так далі, і підприємство в цілому. І дай Бог, кажуть, телятню з'їсти Бог. І знаєте, якби я не працював сьогодні, прийнявши тільки сьогодні, а не вчора, не післячора, і 30 років тому, то можливо я би теж був романтиком. І я кажу, дай Боже, щоб воно здійснилося, ми маємо допомогти. Але я пригадую керівників, які були попередні. Наше місто, коли керівника запрошують на роботу, обіцяють, як правило, золоті гори. І я пригадую, ви знаєте, керівника такого козаку. Він мені з болем у душі, коли вже бачив, що робив, каже, ви знаєте, я коли прийшов на роботу, мені міська влада сказала, що уявіть собі, що ЛТП «Літотранс» – це стоїть корабель в порту. Ви малюєте один борт, ми малюємо другий борт. Ми вже другий раз помалювали, а вони ще не починали. Тому я боюся, що для нас, от в майбутньому, ще раз, дай Бог, щоб я помилився в цьому, що нам таке саме може поставити і вам такі умови, тобто колективу, і ви потім розведете рука. Тому я би, товариство, дуже вас прошу, є потреба допомоги від нас всіх, ми маємо піти на звук. Бо людина тільки прийшла і вже бачите, ну, першим піонером став сьогодні, бо ні один керівник не збирав збори і не казав, що я хочу зробити для вас це, я хочу для вас це, я хочу для вас ніхто. Я не є адвокат, я просто так. Дайте розповідати збори. Ну, дайте можливість. І тоді всі скажуть. Не, тобі вже заплачено в розмірі. Заплачено тобі. Юристов. Це туристика, розумієш, воно би стало на свої своє. Воно би стало на свої своє, не здавало на другий день зранку. Воно нормально. Ти маєш той самий день стати по податковій. Коли я здаю ранком, воно датується. До цього моєї години ти маєш так. Я би так сумнівався. Воно датується яким часом? В одному слові відносно того, бо я як пішов сюди на роботу, то я поставив певні вимоги. Я знаю, що ті вимоги будуть. Дай Боже. Але, ще раз говорю, що я зможу це зробити тільки тоді, коли ми всі зрозуміємо, як ми маємо робити, коли у нас будуть правила гри, коли у нас буде про все домовлено, і коли в нас не буде базару. Тоді я буду перед вами раз в місяць чи раз в квартал, я подивлюся, як це буде, збирати вас і буду казати, бачите, а за цей час ми зробили ось це, ось це, ось це. Якщо ви хочете змін, то ще раз говорю, є проста філософія змін. Коли кожен міняється, зміняється світ. Коли міняються всі, а я не міняюся, світ не міняється. Світ поміняється і країна наша поміняється тоді. От мій, хвилинку, не шумить, мій син депутат Верховної Ради. Ви його часто бачите, що він щось неправильно говорить. Дуже гарно говорить. Що він неправильно щось робить. Але що зробити? Секунду. Але якщо таких депутатів буде більше... Садовий вже третій термін говорить, але нічого не помінялося. Якщо таких депутатів буде більше, то що зміниться? А де ті депутати були, коли все розповідали? Чекайте. Ну давайте ми будемо пред'являти претензію мені за те, що у вас сьогодні нема диска заточити різе. От Михайло Васильович винен. Та не винен я, а я переконаний, що найкоротший термін буде і де заточити, і чим заточити. А хто буде покараний за то? Михайло Васильович, можна запитання? І проїдьте не говорю до площі Франка, до СБУ. Подивитесь по чорній лінії Франка. Послухайте мене, я це все знаю. Не вірите в то? Я це знаю, мало того. Слухайте мене, я це все бачу, я об'їздив всі школи. Але ж ви бачу, знаю, думаю,
Михайло Васильович. Ви що хочете, щоб я за 30 днів поміняв вам колію, робив вам побут, поробив все? Михайло Васильович, якщо можна, до речі, я повністю підтримую. Одну секунду. Я повністю підтримую те, що тільки що людина сказала. Справа в тому, Михайло Васильович, дійсно, водії трамвая дають, ну будь ласка, тихенько, на 2 секунди, тихенько. Водії трамвая дають купу заявок на колію. То саме можу сказати водії тролейбуса на мережу, які тупо не виконуються. Ми маємо 3-місячні заявки по мережі. По мережі ми через примирну приймали. Ковалів про то знає. Було питання на Дурановського, який, вибачте, ні хрена не робить. Можна вам дати? Можна. Розумієте? Зрозумійте правильно. І зрозумійте правильно цього ж водія, який говорить. Вона скаче по стиках. Бюджет міста. Володимир, почекай. Бюджет міста не затверджений. На сесію ще не винесли. Угу. А нам треба жити і працювати. Правильно? Секунду, почекай, дайте я закінчу. Я прекрасно знаю, в якому стані наша колія. Я прекрасно знаю, чому у нас виникали проблеми з трамваями, коли були підтоплені колії. Тому що немає водовідведення. Це коли підтоплені. Це є комплекс проблем. І якщо ми навіть купимо 7 нових трамваїв і пустимо їх по тій колії, то ми будемо мати що? Груду, желіза, металолом. І нічого з того не буде. Все це є комплексна проблема. Нам треба міняти контактну мережу, бо підпалені дроти рвуться, падають. Нам треба міняти колію практично. Не то, що в багатьох містах, в деяких просто все, тупо все мені. Але ж кажу, за 30 днів це ніхто не зробить. Михайло Васильович, я перепрошую, хто знає, хто їздить по тройці, княгині Ольги, поміняли мережу контактну? Всі прекрасно знають, для чого контактна мережа в трамвайній колії робиться зігзагом. Для чого? Для того, щоб не стирався пантограф. Правильно? Вставка. Пантографна вставка. Володимир Володимирович, я вам 4 місяці тому назад говорив, зробіть контактну мережу по княгині Ольги так, як має бути. Що мені відписали? Вона робиться. До сих пір, як була прямо, так і є. До сих пір робиться. Коли 2 місяці тому, 4 роки, Городоцька, відносно зупинок не можна зробити контактної мережі, це є бред. Володимир Володимирович, я вашу відповідь зрозумів 2 дні тому, коли ви сказали, що зайняті там і там і там. Питань нема. Я згідний, що там зайняті. За 4 роки. Городоцька 10 років змінена. Змінена полотно дорожнє. Невже за 10 років не можна контактну мережу привести в належний вигляд? Це називається 10 керівників служби енергогосподарства, вибачте, які ні хрена не роблять. 10 керівників! 10! Для чого тоді 10 керівників? Для чого у вас заступник головного інженера? Ніколи свого життя не було заступника головного інженера. Ніколи в Львів електротрансі не було того. Я підтримую, да, він працює, питань нема. Але якщо ви працюєте, то ви працюйте, а не робіть вигляд. Коли водії дають заявки на колію, на стики, Калітовська, Наталя Володимирівна, коли дають, не ухмиляйтеся, просто це є ухмилка, це є дурістика. Коли заявки даються, а вони не виконуються, коли, вибачте за слово, дрочать стрілку, скільки вже? 3 місяцями вручну. Я розумію, що перемотати катушку – це тяжко, знаєш, не треба гамно, вибачте, купляти. Розумієте? А для чого катушок нема? Чому Львів електротрансів в тролейбусному, по трамвайному дуже не знаю. Ви сьогодні були по 105-й машині. Що вам сказали? Що тільки міст там
Моста нема, да? Поставте, хай вона тихо. Приїде. Моста нема, там взагалі нічого нема, там ребра осталися. Розікрали і далі розікрали. Якщо ви не наведете порядок, так і воно лишиться. Значить, ще раз говорю, 105-та машина потребує серйозного ремонту. Прям... І 110-та в тому числі. Дверей нема. А куди вони поділися? Сидіння обірвані. Я сказав карти. При чому тут водій? Тихенько. Власне, де воно поділося? При чому тут водій? При чому тут слюсар? Тихенько. У вас та сама ситуація, всюди то саме. Ви її наказали, зняли глазні з її старшого. Ще не знімав нічого. За що не знімав? Чути звін, не знати він. Нічого нема, що не знімав. А от я вам скажу, за що, якщо хочете, то послухайте. Тихенько! Будь ласка, якщо хочете, то послухайте. Дякую. Місяць стрілка не працює, водії збоєння тут один день, другий день. Я просто попала під гарячу руку, бо я мала два дні такий вагон, що я зранку на третій день стала, що ледь не стала. Просто заявки не виконуються. Як місяць стрілка не робить, чому вона не робить стрілка? Центральна мені каже, дроту нема. Я кажу, я розумію, день нема, два нема, тиждень нема. Ну як вже нема, цілий місяць не робить стрілка, за цілий місяць можна зробити ту стрілку? Навіть ту катушку, якби мене заглушили, я би ручну вже за тиждень намотав. Льохо. Ну не за цілий місяць. Так само не робить. Катушку тільки на митні не робить, на русські не робить. Так я зараз вам не робить. Я не робила, що я збуляла до начальника. Чому? Водії ви наказуєте, а стрілка місяць не робить. Ніхто ніякої відповідальності. Стрілка робить. Стрілка робить, катушка не робить. Ви розумієте, я... Тишина! Дівчата, я повністю вас підтримую. Буквально вчорашній день. Підвальна рудка, скільки стрілка не працює? Я знаю, бо ви мене заїбали, я вас обіцяти маю. Якщо ви думаєте... Я вас прошу, якщо ви будете так зі мною розмовляти, це є неповага до мене, і вона вимушить мене просто покинути. Значить, якщо ви думаєте, що я не по ту сторону барикад, як ви, що мені теж подобається, що стрілка не робить, що пантограф неправильно контактує з мережою, що рейси багато стиків мають, коли я погано, коли помиляю. Я такий самий непримиренний до тих питань, як і ви. Дайте мені розкочегатися. Дайте мені набрати обороти. І тоді будете говорити, так чи не так. Права нікому ніхто не забрав. Дайте відповідь. Я тут даю. Значить, я не пам'ятаю прізвище. Давайте так, тільки. Вислухайте, не шуміть. Значить, вона виїхала, здається, з вокзалу і їхала до 17:25 і не оголошувала, що маршрут змінено. Дайте говорити. Тихенько. Ви говорите, хочете, щоб я до вас приходив, то слухайте. Не подобається вам, то сидіть тут і балаганьте. Я сижу на робочому місці, це десь вже 6 година, працюю. Заходить п'ятеро людей обурено і приносять мені скаргу і кажуть, Михайло Васильович, водій жодного разу від вокзалу до парку культури не оголосили, що помінявся маршрут в зв'язку з аварією. Я добре скажу, дайте.
Я запросив на другий день до себе диспетчера, киселя, Фугеля, водія. Водій каже, мені ніхто не дзвонив. І ніхто мене не попереджав. Чекай. А я кажу, давайте сюди ваш телефон, пані диспетчер, покажіть мені ваш дзвінок. Телефон пам'ятає дзвінки? Пам'ятає. Вона показує. В 15.05, якщо я не помиляюся. 15.55. Може 15, ну не пам'ятаю. Був дзвінок. Її попередили. Чому вона не оголошує? На кожній зупинці треба оголосити, бо люди одні виходять, а другий дивляться, йде номер трамваю, куди мені треба їхати. Немає інформації, попадайте туди, куди треба. Поставте себе на їхнє місце. Ви би були задоволені, якби вас давати куди. Гоп-стоп. Центральна дзвони, я можу не підняти. Я вибила, що не попередили тебе. Якщо дійсно був виклик. Що ми маємо оголосити подяку за то? Ні. Розібралися. Якщо вона заявляє, що їй не дзвонили, а є факт того, що їй дзвонили, значить... Вона не просить. Не тримай. Значить, ще раз говорю. Якщо вона отримала інформацію, то вона повинна оголошувати. А тепер відповідаю вам на те, що вона не чула. 17 напроти парку культури вона оголосила, що трамвай йде по іншому маршруту. Почекайте. 17. От вам і все. От вам весь сказ. 15.55 до 17.20 не говорила, не чула. А тут вона раптом... півтора години їхала від автобус, від вокзалу до парку. Якщо ви хочете сьогодні, спілкуватися зі мною, то спілкуйтесь. Якщо ви сьогодні хочете зробити балаган, то я тоді залишаю ваш зал, ви собі розбираєтесь між собою. Але я вам говорю, робити будемо так, як вимагає закон. Зарплату будемо старатися платити, щоб не затримувати. Значить, вимоги будуть до мене і до вас всіх такі, які вимагає закон. По справедливості. Що це в нас? Суд честі? Ні. Я питаюся. Я хочу сказати, що мені дзвонити. Так. Я приїхала в 15.55 на вокзал. Я приїхала за скорою. Катя, ви не так розкажіть. Ви розкажіть, що ви ще спочатку вже їхали і побачили схід, як вагон вийшов з рельсів. Давайте так, я не буду зараз тим займатися. Якщо ви хочете провести відповідне розслідування по цій ситуації, будь ласка, голова профкому, будь ласка, водій. Можете ще взяти одного-двох людей від громадськості. Ми запросимо всіх людей, які були задіяні в тому, і будемо розбиратися. Але повірте мені, що балагану не буде. Керувати директором ви не будете. І не будете керувати. Значить, я ще раз говорю, я вас підтримую і буду за вас стояти. Але все має бути по справедливості. Тихай! Дівчата, якщо можна, ще одне питання, Михайло Васильович. Справа в тому, я хочу перевести чуть-чуть інше русло, успокойтесь. Сядьте. Михайло Васильович, з березня 2016 року має бути піднята заробітна плата. І ми би хотіли все-таки почути, який нюанс, чи буде вона дійсно піднята, чи буде якісь відтермінування. Тому що свого часу, коли була піднята мінімальна заробітна плата згідно наказу директора попереднього вашого, і це так мало бути, було відтерміновано на півроку. Тобто всім працівникам мінімальна заробітна плата була відтермінована на півроку. Тобто зараз, з березня 2016 року, мала би бути піднята заробітна плата. Причому не тільки водіям, а й всім працівникам. Ми з вами говорили, скажімо так, в розмові тет-а-тет, про те, що ІТР-овцям і всім іншим працівникам до сих пір заробітна плата
не піднята, починаючи вже, напевно, 4 рази пропущено. Вам пообіцяли, наскільки я знаю, міська рада, так. Початку, що заробітна плата повинна відповідати чинному законодавству. Якщо мінімальна заробітна плата в державі міняється, то відповідно має бути проведена індексація заробітних плат, які прив'язані до мінімальних. Тому що галузева наша процедура формування заробітної плати вона прив'язана до мінімальної заробітної плати. Поміняється мінімальна, поміняється... Ну, мінімальна вже помінялася, тобто ні, зараз відтермінування... Да, я ж вам кажу, я ж вам пояснюю. Наступить період введення того, і це буде введено. Те, що є не нараховане, все буде повернуто до копійки. Тому я чому питаюся, тому що треба вирішити це питання на рахунку. Бачите, одну хвилинку, бачите, як ви між собою спілкуєте. От бачите, як ви, оце є синдром нездорового трудового колективу. От вам, оце є характеристика. А давайте, що у вас, посміхати треба. Посміхати треба, бажати добра кожному треба, розуміти один одного треба. Що, перепрошую? Тому я ще раз кажу, в мене є зараз тут всі документи, які попали і директору народного, в тому числі пояснення Каті, пояснення заступника, пояснення оператора і так далі, і так далі, і так далі. Ну і відповідно є наказ. Але я раз вже так стоїть питання, що я хочу вірити Катерині, бо знаю її просто скільки я працюю, скільки знаю. Бордою водії, я не думаю, що вона підставила когось там заради своєї вигоди. Якщо б вона винувата була, то я думаю, в неї би вистачило відваги сказати, так, вибачте, я стала так винувата. Внесу покарання, як має бути. Але я даю слово вам. От Михайло Васильович, вніс таку пропозицію. Я ще раз розслідую. Я буду так, я голова прокому, я вимушений. Ми запросимо тих людей, скажімо. І я ще раз проконсультуюся з точки зору юридичної, щоб воно було відповідало термінам цим юриспруденції, що стосується. Ну і відповідно, я думаю, якщо ми внесемо пропозиції від незалежної комісії, яка не буде прив'язана до Боруг чи Завов, чи ще до когось там. Об'єктивно дадуть. Давайте так, якщо це буде об'єктивна оцінка, то вона буде сприйнята. Якщо це буде суб'єктивна оцінка, вона не буде сприйнята. Я дякую. Ще раз звертаюся до вас. Запам'ятайте, в колективі, в якому нема відповідальності, нема порядку. В колективі, в якому нема сповідування дисципліни, нема порядку. І що би ви не робили, у вас краще ніколи не буде. У вас буде завжди гірше, гірше, гірше. В кінці кінців це закінчиться зле. Або це підприємство буде ліквідоване, або щось інше відбудеться. Я вам більше того скажу. Сьогодні вже мусується в бізнесових колах питання купувати трамваї, так як купували колись автобуси, купувати тролейбуси, заключати договір з міською радою і їздити. Я проти того. Я сказав, поки я тут буду, того не буде. Буде так, що ми маємо навпаки розвинути трамвайно-тролейбусне депо, покращити стан наших машин. 105-та машина і 110-та машина, низькопідлогові машини, вбиті. Просто вбиті. Добиті. Як так? А де розібрані. А де дивився на них Володимир Антонович? О. Його команда, тролейбус, який просто вбивали, розумієш? Він сьогодні мав виїздити. Так він сам дав добро на це. Тому я говорю, давайте ще раз говорю, порядок,
дисципліна і відповідальність. То ви будете з керівниками окремо розбиратися. Ви нам дайте відповідь, як я після роботи буду через весь Львів виручку возити. Ото хто ви нам скажіть, а з начальством ви самі потім розберетесь. Давайте я вам потім повісти. Ні, то нам гроші. Хто мені за то оплачувати буде? Яке я маю право через весь Львів? А тепер я вам задам питання. Так. А як ви так потім вечором через весь Львів ту виручку взяти туди? Я трамваєм везу, або трамваєм. Сядьте на трамвай, він їде ось. Шановний, в мене є сім'я. Скільки мене, крім роботи, є сім'я. Виручки? Я вам ще раз говорю, крім скільки роботи. Скільки ви везете виручки? Яка різниця, коли ви здали виручку? Мені після роботи. Що? Ви будете робити так, як ви хочете, а я буду робити так, як я знаю. Тому? А ми тупо просто зберемо підписи і відмовимося. І закінчу. Порядок, дисципліна, відповідальність може тільки навести порядок у вашому. Риба гниє з голови, шановний. От починаючи від мера міста і закінчуючи. Вам не подобається Андрій Іванович? Мені давним-давно не подобається. Він приходив, тільки нам обіцяв постійно. Що ви мені то говорите? Тому що він вас назначив директором. Добре, а хто мене мав назначити? Хто мав назначити? Михайло Васильович, в мене ще одне. Дівчата, тихайте. Ніхто нічого не піднімав до того часу, Михайло Васильович. В мене є питання, будь ласка, одну секунду, тихайте. В мене є питання, оскільки все таки. Є порядок, є дисципліна, є вимоги закону. Михайло Васильович. Буде так, як по закону. Тихенько, дві секунди, будь ласка, послухайте. Ви можете собі представити, якщо ми залишимо талони, яку копійку вивнити тебе, то можете зрозуміти? Михайло Васильович, дівчата, тихенько, хлоп. Хто це придумав? По закону має бути? Там нема кінцевої, там вони самі собі зробили. Там самі зробили, там нема кінцевої, я знаю, про що говорить. Ще раз кажу, 21-й, там кінцевої немає, вони самі зробили. Я знаю, про що говорю. Михайло Васильович. Яке я відношення маю до 21-го автобуса? Тим більше, що то не АТП, по-моєму, один. Михайло Васильович. Дівчат, городничий, то не городничий. Тихо, я щось добре почув. Чуєте, я щось класне почув. Михайло, допоможіть нам, як депутат, готовий. Напишіть мені, але розумієте, для того, щоб я прийшов, допустимо, до керівника АТП і сказав, слухай, чому так? Візьміть маленький листочок паперу і напишіть депутату обласної ради Сидорович Михайло Васильович звернення. Питань нема. І тут я запрацюю як депутат. Михайло Васильович, в мене є ще питання і думаю, що воно буде цікавити всіх. Оскільки анонсовано об'єднання, Михайло Васильович. Земне горло пече. Михайло Васильович. Дівчата, ну секунду. Оскільки анонсовано об'єднання Львів Електротрансу, ЛКП 1, свого часу було таке. В принципі, в мене питання, дійсно, якщо воно до того дійде, ваше бачення дійсно об'єднання, тому що чому питаюся? Тому що я трошки маршрутки знаю, ви тим більше. Тому що, в принципі, об'єднати необ'єднане дуже тяжко. Знаєте, в нашому місті, мільйонному майже, ми ще не об'єднуємося. Я спитався. Дзвонить до мене оператор. Там затримка, їдь по Вітовську. Приїжджаю на Руську. Пасажири, вагон на Личаківську не їде, бо там стоять вагони. Ми всі їдемо по Вітовську. На зупинці заходять пасажири, яким треба по Вітовську. Доїжджаєш до площі Митної, оператор дзвонить. Там вже рух пішов.
Що робити? Відповідаю. Відповідаю. У нас є, називається, відділ служби руху. Організації руху. Але послухайте мене. Він називається неправильно. У нього фамілія не так. Він має бути, це має бути логістика. Логістика. І має сидіти там не диспетчера, які нічого не розуміють тому. А я відповідаю. Я приїхав в диспетчерську, сидить 5 кобіт. Не начальник. Хто ви є? Я старший диспетчер. Ну, добре. Така дівчатка, ну давайте роздрукуйте мені за вчорашній день рух трамваю такого-то, з періоду, з такого-то по такий. І всі мовчать. Повна срака. А я не знаю, як це зробити. Я побачив в очах страх. Я кажу, знаєте, я вас налякав, правда? Бо ви всі відчуваєте, що завтра тут працювати не буде. Бо ви нічого не вмієте робити. Крім дивитися в екран. От відповідаю, що це є саме слабе і вузьке місце в підприємстві. Нема логістики, не буде грошей. Михайло Васильович, я вам скажу, чому. Тому що диспетчер на своєму моніторі бачить лише один маршрут. Він бачить стадіон. Все. Він бачить стадіон, правильно. Він не бачить, коли їде десятка з одиницею. Двійка з одинадцятою чи наоборот. Ми то скоро змінимо, тому що не потрібно нам. Знову ж таки, стадіон, то не диспетчер придумало. Чому на сайті міської ради є карта, на якій видно всі маршрути на одні? А чому на стадіоні він не бачить? Ви послухайте мене. Що таке стадіон? Стадіон це є одна сота програмного забезпечення, яке купив Львів Електротранс. І затратив гроші. Великі гроші для того, щоб і платить кожного місяця. І ця програма передбачає будь-який звіт. Звіт затримки, зміни маршруту і так далі, і так далі. Але ж вони не вміють користуватися тим інструментом. Розумієте? Це ж інструмент, яким може користуватися людина, яка знає, яку клавішу натиснути. Як говорити з тим комп'ютером, ні, щоб комп'ютер його зробив? Вони не знають. Вони знають тільки дивитися. Чекай, на стадіон. Батько, не знають вони того. Чекай, людина проробила, наприклад, 20 років диспетчера. Я вам, хто її навчив, як то її нововведення. Що не пізніше, як перед Пасхою, щоб вас привітати з Пасхою. А ви мене привітаєте. І розказати вам, що ми за той час хотіли зробити, я обов'язково вас зберу. Тому я би хотів зараз, повірте мені, мене вже горло болить. Значить, я би хотів зараз, ще маю попрацювати з Романом Івановичем. І з нашим... Жінка стоїть, що то не буває? Ми вже, я вже відповів. Ні, ще не а що ті люди? Ви відповіли, що то у нас працює так оператор. То не відповідь. Люди зайшли, купили квиточок, закомпостували, що я маю потім і відправляти. Відправляти на сахар. А тепер скажіть, а що я в даній ситуації тут можу зробити? Я вам сказав, треба поміняти логістику, щоб у вас була достовірна інформація. Кожний день. Там якась колонка, там дві машини стукнулись, там ще щось, ми міняємо маршрути. Прийшло 7 чоловік, написало на людину. Так завтра прийде 5, напише на мене, 10 напише на зовсім. І що тоді? Якщо б... Бутилочки ми назад не беремо, приколи. Що я з ними буду робити? Добре. Знаєте, коли людина піднімає проблему, найкраще, коли вона зразу щось пропонує. Бо коли до мене приходять керівники різних ранів і кажуть, о, Михайло Васильович, знаєте, отут у нас проблема. Та й сам бачиш там. Я пропоную в управлінні на Сахарова 2 зробити такі віконечки, поставити там людину, а для квиточки, я не буду в житті ніколи той квиточок, який піднімає.
ньому йти і здавати. А то як не повернули... Я з вами згідний, може не в такий спосіб, але щось подібне може би і мало. Ні, давайте я вам ще так скажу. Тому що якщо ви, почекайте, якщо ви їдете, так, заплатили, а їдете не туди, куди треба, ви ж хочете, щоб вам повернули? Закон, тихо, законно? Законно. Значить, а ми тоді повинні якось вирішити? Я теж ще не знаю, але будемо думати. Я можу ще сказати так, до чого ми йдемо? Розумієте, пасажири... Вони шуміють до вас. Я хочу допомогти. Не проблема. Оксана сказала правильно. Наприклад, ви ще не знаєте всіх цих нюансів, ми приїжджаємо на вулицю Лужину. Там стоїть наш світофор. Такий, який такий показує відомості світофор. І тут раз я дивлюся той світофор, включений не їхати на Личаківську. Раз, ну, знаю, що з Коновальця безпеки зателефонувати, не їхати на Коновальця. То було колись за бабці Австрії. Зараз я телефони підняв, позвонив, чорти, ти не їдеш туди. Тут я приїжджаю на зупинку Руску, раз світофор гасне. Я їм чітко в графіку, все, що мені робити. Я тоді дивлюсь пасажира, кажу, пасажири, вибачте, будь ласка. Вагон вже їде на Личаківську, там була аварійна ситуація, роз'їхались, чіткрат забрав несправний трамвай, а ці люди обурені. Я до вас дотикався і починають мене ображати, і починають до вас нести скарги. Я хочу, щоб працювали, от ви як керівник, от прийшла та жінка нажалілася цього. Ви розумієте, ми не за те, щоб робити конфлікти. Ми також за те, що ви вдома. Ми наказували своїх за одне порушення три наказання. Це ж неправильно. Значить, я вас почув, звертаюсь до вас. Якщо у вас є такі випадки, коли на ваші заяви, а ваші заяви відповідно всі йдуть через диспетчер, ви диспетчер, диспетчер далі по службі. На них немає реакції, технічної служби, служби колії, енергослужби. Значить, я буду з них дуже серйозно і суворо по того питання. Інша справа, коли не було технічної можливості щось зробити, виникають і такі речі, то десь з тим не то, що змиритися треба, а треба, може, якусь хвилю, другу, день, другий почекати. А якщо йде повне ігнорування тих не скарг, не заяв, а я би це сказав, вимог водіїв. Чому це вимога? Тому що водій забезпечує безпеку руху. Водій фактично має досить серйозне навантаження. Він відповідає за безпеку руху, він відповідає за пасажирів, він відповідає за правила дорожнього руху. І тому, не чути? Я думав, що я вже так тихо говорю, що не чути. Я вже налякався, що в мене звукова лампа сіла. Значить, тому я вам говорю, що вас я завжди буду чути і буду реагувати. Але повірте мені, оцей період, я казав, як ми зустрічалися, напевно, в профкомі, я казав, що свідчень і люди, можливо, навіть трохи тяжкі будуть місяці, як для вас, тому що навряд чи що за той час щось радикально зміниться, так і для мене, який бажає тих змін більше, як хтось тут сидячий. Повірте мені, я так хочу це все змінити. Але не я різко. Так, а? Не різко. Поступово. В смислі? А це вже елемент дипломатії. Це вже ми починаємо домовлятися. Виявляється, майор. Значить, тому, шановні колеги, ми зараз в одній команді. Всі проблеми, які в нас всі спільні проблеми. Якщо по великому рахунку сьогодні показати пальцем на одного, на другого, на третього, сказати, вони не справляються зі своєю роботою, це теж буде не дуже правильно. Тому що кожен з них намагався щось робити колись, намагався. А не дуже було можливості. А сьогодні ще не наступив той період можливостей, але він наступив. Тому я от нас сьогодні навіть говорив, Володимир Володимирович, я кажу, чи подужаємо, чи потянемо, чи... Ну, не то, що я сумніваюся в собі, я в собі не сумніваюся. А Володимир Володимирович каже, подужаємо, потянемо. У вас я і вас хочу. От нас має бути так, я вас чую, розумію, захищаю, поважаю, але всі ми сповідуємо одні речі.
Порядок, дисципліна, відповідальність. Все. Три кита. Три кита, які приймають фірму. Інакше вона впаде. І не буде. Дивіться, кажуть, що я проти. Я не проти. Значить, послухайте мене, це дурна, дурна розмова. Це знову хтось вже хоче з перших днів нас звести в банк. Значить, подивіться, що таке овердрафт? Позика. Це є позика. Значить, це є існуючий сьогодні інструмент аварійних моментів. Послухайте мене. А я рахую, що це має бути в виключних випадках. А так ми маємо заробити, і місто нам має внести. Статутний фонд, поповнення статутного фонду, виділити бюджет і так далі. А овердрафт я не проти того. Це є, я є сучасний чоловік. Я люблю сучасні речі, я люблю комп'ютери, я люблю сучасні схеми фінансові, я люблю бізнес, бо люблю. Бо це є жива робота, там знаєте, як в картах, що ти ж граєш в карти, можеш виграти, можеш програти. Там адреналін, там адреналін. Тому я говорю, овердрафт я не відкидаю. Але я кажу, ми маємо його мати, знаєте, як запас, тут о, запасне, так, витягнув, є. Овердрафт – це є позика в банку, от і все. Знаєш, що таке овердрафт? Має бути нормальним. Я отримав зарплату і хочу я наперед. Прошу, я хочу ще. Я не проти. Вот, що то значить, є я за те, щоб ми почали мінятися. Я за те, щоб ми вийшли в ноль. І навіть як ми вийдемо в ноль, овердрафт не має бути, вибачте мені, похилений. Він має бути коло нас. Знову, як інструмент. Це є гроші, які я можу взяти наперед. Знаєте, як називається? Власне. Через то є його форму. Називається швидкі гроші. В фіналі? Швидкі гроші. Отак воно переводиться. Так, да, дивіться, завтра я їду на раду, бо на силу появився Туфан, саме гравний турок, без якого тут нічого не рішається. Він був відпустив, завтра я їду до нього на нараду, Володимир Володимирович їде теж на нараду. Я думаю, що завтра ми ті всі питання закриємо. А то, що тролейбус має поїхати з 10-го числа, а завтра ми маємо пробувати, може ми навіть завтра будемо пробувати четвірку. З 10-го точно поїде? Поїде через універ чи ні? З 10-го через універ поїде чи ні? На Замостинівку. На Мушака. Через цикл. По новій праці. Шановні, можна я подякую вам за увагу, за толерантність, за те, що ви мене такі вислухали в очах, і за те, що ми в кінці кінці, от пані та сюди, ми, як ви вже почали, домовляли. Це вже добре. Значить, так, на завершення я вам скажу одне. То буде добре. Я не чумак, але вірю в те, що все буде добре. Чумак інакше робив.